До речі, інформація з Брянської області і розповідає її губернатор тамтешній Олександр Богомаз. Досить специфічне прізвище, як для губернатора, ну якраз як там і місце. Розповідає, що начебто безпілотник український атакував Климовський район Брянської області і стверджує про те, що зараз в населеному пункті абсолютно відсутнє світло. І саме наголошую, що це українці запустили і вдарили по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок завданого удару, розповідає він, пошкоджений об'єкт енергопостачання. І в селищі відсутня електроенергія. Як це виглядало сьогодні зранку? Ось так воно виглядало сьогодні зранку, і ви можете побачити.